Друзі, вітаємо вас в ефірі «Корисний ранок» на ТВ5. Сьогодні у цій студії вам доброго ранку бажають Анна Рідько та Андрій Вавілов. І цього ранку, як і кожного останні півроку, ми розповідаємо тільки те, що корисно знати. Біля Запоріжжя на трасі Audi A8 потрапила у кювет. Дві людини розбились. У африканській країні Нігер перекинулася та вибухнула автоцистерна з бензином. 55 людей загинуло. Деталі цієї та інших жахливих аварій далі в огляді ДТП. Смертельна аварія у Карпатах. Вантажівка з туристами впала у гірську річку. За кермом був п'яний водій. Про це повідомляють у ДСНС Івано-Франківської області та місцевому управлінні поліції. ДТП сталося 6 травня у селі Красник Верховинського району. Вантажний автомобіль ГАЗ-66 з туристами всередині зірвався у річку Чорний Черемош з висоти 40 метрів. За попередню інформацію, в авто перебували 32 туристи і один водій. У ДТП на місці події загинули троє людей, усі громадяни Білорусі. 9 осіб з різними травмами потрапили до лікарні. Правоохоронці встановили, що винуватцем аварії є 47-річний водій. Медична експертиза підтвердила, що він керував вантажівкою у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік не впорався з керуванням на підйомі, через це автомобіль і перекинувся у річку. Для порятунку людей задіяли 12 одиниць техніки ДСНС, 50 рятувальників, поліцейських та навіть туристів. Наразі відкрито кримінальне провадження. Водія затримали. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У столиці у ДТП розбили поліцейське авто, яке з мигалкою їхало через перехрестя. Одного копа госпіталізували. Про це повідомляє інтернет-видання «Інформатор». ДТП трапилося в ніч на четвер 2 травня. Опівночі біля Палацу Україна поліцейський Mitsubishi Outlander влетів у Toyota RAV4, який перетинав вулицю. Як кажуть очевидці, авто правоохоронців в той момент синіми проблисковими маячками на великій швидкості рухалось по Великій Василь Київський у напрямку площі Льва Толстого. Жінка за кермом Toyota не встигла зреагувати і в'їхала у бік поліцейського авто. Від удару машину правоохоронців викинуло на тротуар. Згідно правил дорожнього руху, водії зобов'язані дати дорогу транспорту синьою мигалкою, якщо є можливість для такого маневру. У результаті ДТП травми шиї отримав правоохоронець водій. Його госпіталізували. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На місці події правоохоронці з'ясовували обставини та деталі аварії. Лобове зіткнення трамвая і тролейбуса у Вінниці. Пасажири отримали травми. Про це повідомляє «Вінницька правда». ДТП сталося на площі Перемоги у четвер 2 травня. За попередню інформацію, тролейбус рухався за маршрутом номер 5 зі сторони залізничного вокзалу, а трамвай номер 6 у протилежному напрямку. З невідомих причин сталося лобове зіткнення. У результаті цього ДТП п'ятеро людей отримали різні травми. Їх госпіталізували каретами швидкої медичної допомоги. Ступінь тяжкості травм невідомий. Причини аварії з'ясовують правоохоронці слідчо-оперативної групи поліції. Поблизу Запоріжжя на трасі Audi A8 вилетіла у кювет. Розбилися дві людини. Про це повідомляють у обласному управлінні ДСНС. ДТП сталося у неділю вранці 5 травня біля села Нагірного, що у Вільнянському районі. Автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Вірогідно, водій не впорався з керуванням на заокругленій ділянці дороги. У результаті ДТП загинули 30-річний водій та 26-річний пасажир. Тіла чоловіків діставали з пошкодженого автомобіля з допомогою спецтехніки ДСНС. Правоохоронні органи вивчають обставини ДТП і проводять розслідування. Відкрито кримінальне провадження. У африканській країні Нігер перекинулася та вибухнула автоцистерна з бензином. 55 людей загинули. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на закордонні видання. Інцидент трапився в ніч на понеділок 6 травня у столиці Нігеру, місті Ніамей. Водій бензовозу не впорався з керуванням, коли входив у різкий поворот на дорозі поруч з міським аеропортом. Автомобіль перекинувся і невдовзі вибухнув. У результаті ДТП загинув
загинули 55 людей. Стільки жертв могло і не бути, якби люди, жінки та підлітки не кинулися до цистерни, щоб зібрати паливо. Крім того, через вибух спалахнули сусідні будинки. Будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. А що робили люди, жінки та підлітки у Запоріжжі, поговоримо просто зараз. Зокрема, в нашому місті знайшли винахідливих землекопів. Вони шукали скарби у чужих гаражах. Вулицями міста їздитимуть голландські тролейбуси. Їх придбають за 18 мільйонів гривень. У Запоріжжі нарешті з'явиться станція сортування сміття. Ну або ні. Так це чи ні, що з цього приводу думають користувачі соцмереж, та якими є подробиці цих новин, дізнаєтеся за кілька секунд у нашому огляді соцмереж Запоріжжя. В Запоріжжі знайшли винахідливих землекопів. Вони шукали скарби у чужих гаражах. Про це повідомила патрульна поліція Запорізької області. Полісмени приїхали на виклик щодо незаконного паління багаття. Натомість затримали трьох чоловіків із купою металу. З'ясувалось, що вони прокопали тунель до чужого гаража та винесли звідти усі металеві речі. Їх впізнав власник. Новину поширили одразу декілька інформаційних ресурсів, зокрема Фейсбук-спільнота «Типове Запоріжжя» та інстапаблік «ІцЗП». Публікації викликали жваве обговорення в соціальних мережах. Одні коментатори були обурені зухвалістю злочинців та нарікали на їх небажання чесно працювати. «Молодці, хлопці! Працювати навіщо? Краще вкрасти! Стільки сили, дурі! І чому не піти і не працювати легально?» Інші вимагали показати обличчя злочинців, щоб іншим було неповадно красти. Чому таких мразів у ретуші? Запоріжці повинні знати їх в обличчя. А чого осіб не показують? Люди повинні знати, що за придурки. Ну а решта просто жартувала, мовляв, злочин століття розкрито, з криміналом покінчено. Не дали першу станцію метро вирити. Висновок. Не грайтесь у Майнкрафт. Пацани до успіху йшли, однак не фартануло. Тож пильнуйте своє майно. Адже коли наведуть лати з нелегальними пунктами прийому металолому, наразі невідомо. У Запоріжжі закуплять голландські тролейбуси за 18 мільйонів гривень. Про це повідомила Фейсбук-спільнота «Запорожські новості» з посиланням на видання «Фарпост Медіа». За умовами угоди, Запоріжжя отримає нові тролейбуси до кінця 2019 року. Щоправда, новими їх можна назвати з великою натяжкою. Раніше цим транспортом користувались жителі Нідерландів з 97 по 2013 рік. Вартість одного становить близько 2 мільйонів гривень. Власник готовий продати Запоріжжю 9 тролейбусів. Новина викликала цілий шквал коментарів. Реакції дописувачів були діаметрально протилежними – від обурення до захвату. Частина коментаторів обурювалась – навіщо нам голландський транспорт? Мовляв, чому б не збирати його в Україні? Навіщо, якщо в Дніпрі роблять непогані тролейбуси? Цікаво, а чому наші виробництва не зробити конкурентно спроможними? Щоб вони випускали такий сучасний і якісний транспорт. За підсумком, ми отримаємо продукцію, яку можна продавати, робочі місця і дешевше отримувати для себе одержимо новий, а не БУ транспорт. Плюс готові фахівці в його обслуговуванні. Відновлюйте, хто вам заважає. Відкладайте гроші, відкривайте виробництво. Апелювали на це інші користувачі. Поодинокі коментатори скаржились на те, що ми будемо користуватись не новим транспортом, а вживаним. Ви хотіли викидати, а ні. За 18 мільйонів купили. Йдемо в Європу. Інші нарікали на те, що і старий транспорт у місті занедбали. З вини самих мешканців. Вони ті, що є, утримувати не можуть. Таким хозяйственним керівникам нові тролейбуси з Нідерландів. Вони і їх закінчать своєю безгосподарністю.
В Запоріжжі може з'явитись станція сортування відходів. Цією новиною поділилась Facebook-спільнота «Запорожське новосное» з посиланням на сайт «Форпост Медіа». Екологічна організація «Кольорові відра» прагне отримати приміщення для сортування сміття. Саме тому її координатори закликають мешканців Запоріжжя підписати петицію на сайті Запорізької міськради. Петиція була опублікована Оленою Мелешко ще у квітні. «Кольорові відра» вже кілька років встановлюють контейнери для роздільного збору сміття в Запоріжжі. Однак досі не мають місця, щоб його сортувати для подальшої переробки. Публікація спричинила суперечку у коментарях. Одні були впевнені, що основна причина забруднення в місті – зовсім не побутове сміття. Нехай наше повітря очистять від викидів, а не сміття по кубках будемо сортувати. Для екології треба заводи закривати, а вони сміття сортувати пропонують. Інші були готові взяти на себе особисту відповідальність та власноруч дбати про екологію. Треба обов'язково. Це ж збереже нашу природу. На даний момент усе сміття в Запоріжжі збирається та вивозиться на сміттєвий полігон у Шевченківському районі. Його загальна площа – понад 40 гектарів. Це 80 футбольних полів. А поки переробка сміття у Запоріжжі – справа майбутнього, нам залишається лише самим дбати про довкілля, сортувати сміття та зменшувати кількість відходів. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. Ну що ж, наша програма продовжується. Розібралися із питаннями, які цікавили та дратували запоріжців. Тепер переходимо до тих, які обговорювали мешканці нашої області. І тут насправді також є про що поговорити. Наприклад, бердянці обурені зграями вуличних псів. І, до речі, ця проблема актуальна вже кілька місяців поспіль. Майже кожного тижня ми про це розповідаємо. Вони вільно розгулюють дитячими майданчиками, і бердянці замислюються, що ж із цим робити. Жахи Якимівського району лікарні, таргани, волога постіль та одна розетка на 4 пацієнтів. Навіщо їм розетки, правда? Васильівський автовокзал перетворюється на ринок, де замість каси – муляж, а про квитки ніколи і не чули. Саме такою є думка декого із васильівців. Так це чи ні? Що з цього приводу думають користувачі соцмереж, дізнаємось просто зараз. Бердянці обурені зграями вуличних псів, які вільно розгулюють дитячими майданчиками. Таке відео у Facebook-спільноті «Бердянськ-24» опублікувала одна з користувачок. Місцева влада, де ваша робота? Страшно за дітей у дворі. Вулиця Смоленська, 34. Собак більше, ніж дітей. Кис! Під постом розгорілась запальна дискусія, адже частина дописувачів не вважала поведінку собак агресивною, а навпаки, побачила зневажливе ставлення самої авторки відео до тварин. Агресія автора видна, агресія собак відсутня. Хто небезпечніше, зрозуміло. Переглянула відео 3 рази. Де пси, де агресія? Ах, да. Слово «киш» прозвучало агресивно, мають рацію. І поки стурбовані матусі вимагали від місцевої влади прибрати вуличних псів з вулиць, решта коментаторів стверджувала, що знищення тварин – не вихід. Проблема вирішиться лише тоді, коли людина візьме на себе відповідальність за тих, кого приручила, і припинить робити з хатніх улюбленців вуличних агресивних волоцюжок. Якби люди не викидали в буквальному у сенсі цього слова собак на вулицю, не знущалися, а ще й доглядати вміли, то цих проблем би не було. Коли ж ми їх і перестанемо викидати на вулицю? Ми дорослі люди! Жахи Якимівської районної лікарні. Таргани, волога постіль та одна розетка на 4 пацієнтів. Оприлюднила усі ці таємниці хірургічного відділення на своїй сторінці у Фейсбук Ксенія Писарєва, матір якої перебувала у цій лікарні. Ділиться мама враженнями. «Не можу нормально спати, усюди таргани повзають. Прикриваю обличчя на ніч рушником, бо боюсь, що у вуха позалазять». Проте, окрім тарганів, авторка посту знайшла ще чималу кількість недоліків. Матраци
замащені коричневими плямами невідомого походження. Вологі простирадла та наявність лише однієї розетки у палаті, розрахованій на 4 пацієнтів. В інстапабліку місцевих вістей більшість користувачів розділяли обурення Ксенії. Там же суцільна антисанітарія. Фу, ось це позорище. Впевнено прагнемо в Європу. Ну це край. Ну як там взагалі можна знаходитись? Однак решта дописувачів запевняла, що таргани – то лише дрібниці. Адже ситуація зі станом обладнання та лікарською кваліфікацією, переконані коментатори, набагато гірша. Таргани – це ще не біда. А ось лікарі – ганьба. Там слова «лікар» не існує. Є тільки слово «гроші». Халатність просто вражає. А палати там є із ремонтом. Там свій бізнес. Тільки гроші відмивають собі в кишеню. А людей вбивають. Ганьба. Васильівський автовокзал перетворюється на ринок, де замість каси – муляж. А про квитки і не чули? Принаймні так стверджують дописувачі у Facebook-спільноті «Типова Васильівка». Якщо ти у відрядженні або, не дай Боже, вирішив використати УБД – забудь! Квитка ти ніколи не побачиш, бо каса і люди в ній – муляж. І це не вокзал, а ринок. Такого безладу не існує в жодному місті, пише Сергій Хужин. Слова автора посту підтвердили й інші коментатори. Каса – повний відстій. Завчасно купити квиток неможливо. На цей автовокзал ніколи неможливо взяти назад квиток із Запоріжжя. Однак під публікацією були й ті, кому пощастило більше. Поодинокі коментатори, які не зазнали подібних труднощів. Не знаю, купувати квитки без проблем. І це не базар, а адекватно. Автовокзал зі своїми послугами. Чоловік дуже часто купує з Васильівки на Запоріжжя по УБД. Теж проблем не було. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. Прокуратура Києва засудила на 15 років педофіла, який гвалтував дітей своєї цивільної дружини. У столиці підлітки заради розваги подряпали 10 машин, а Карпати замило снігом. Що саме із цих подій викликало найбільше резонанс у соцмережах, дізнаємось просто зараз. У столиці на 15 років засудили педофіла, який гвалтував дітей своєї цивільної дружини. Про це повідомила на своїй Facebook-сторінці прокуратура міста Києва. Зловмисник, проживаючи в цивільному шлюбі з жінкою та її 2 дітьми, користуючись перебуванням матері на роботі та її довірою до нього, неодноразово гвалтував 15-річну дівчинку та її 2-річного брата. Інкриміновані кримінальні правопорушення злочинець вчиняв із застосуванням насильства та погрозами утруїти матір дітей. Люди здивовані, як матір могла не помітити того, що її дітей гвалтують. Напевне, сім'я неблагополучна, тому ніхто не звертав увагу на дітей. Така наруга явно проявлялась у дітей, і хороша мати могла помітити зміни в поведінці дітей. Гаразд, ще можна 15-річну не помітити, але 2-річного... 2 роки неодноразово? Там мати в комі лежить чи що? Коментаторів вирок суддів не задовольнив. Пишуть, за такі злочини 15 років мало. Багато хто закликає до самосуду. Сподіваюся, всі 15 років він буде отримувати максимальне задоволення. Дай Бог, щоб не здох. Убивати таких треба одразу, без пожиттєвих. Чому без кастрації? Таких треба каструвати і садити довічно. У Києві школярки подряпали близько 10 припаркованих автівок, пише Facebook-спільнота «Київ оперативний». Діти на вигляд клас 5 йшли зі школи. Стало нудно, і тому подряпали плюс-мінус 10 автомобілів. У кожного 1-2 елементи кузова. Підфарбування одного елементу коштує приблизно $100. Люди у коментарях впевнені, за хуліганські дії повинні відповідати батьки дівчаток. Всі сподіваються, що батьки цих діточок оплатять ремонт автівок. Я щиро сподіваюся, що дітей цих знайдуть. І батьки їхні скинуться на ремонт авто. Фото є, і знайти цих діточок – не проблема. Надіюсь, її батьки сповна заплатять за її розвагу. Батькам вручити рахунок, і діток після нехай по голові погладять. Та, як не дивно, деякі коментатори підтримали малолітніх хуліганів. Пишуть, що люди, які припаркували автівки на подвір'ї, самі винуваті.
Дорослий не навчився паркувати корито за ПДР. Дитина щось знає. Сніг посеред травня – не вигадка, а реальність. Карпати буквально засипало снігом. Популярні гірськолижні курорти на своїх фейсбук-сторінках жартують, що не очікували новий сезон так швидко. На Драгобраті зночі сніг насипає. Це що, початок сезону 19-20? Люди сприйняли новини з гумором. Пишуть, що не проти покататися на снігових гірських схилах. Так, можна було покатати тижні ще два. А витяги працюють? Поліція Івано-Франківської області повідомила, що на деяких ділянках дороги сніговий покров сягає 15 сантиметрів. Також повідомили про тимчасове обмеження руху на дорозі. На деяких ділянках дороги у зв'язку із значними опадами зупинилися вантажні автомобілі та заблокували рух транспорту. Наразі патрульні поліцейські, екіпажі відділу безпеки дорожнього руху спільно з іншими службами допомагають громадянам, які потрапили у скрутне становище під час негоди. Це те, що обговорюють соцмережі сьогодні. Завтра буде більше. Боїтесь, що вас обдурять телефонні аферисти? Спокійно, бо в рубриці «Стоп афера» ми розкажемо, що треба робити, аби цього не сталося. Декілька хитрих способів виявити телефонних аферистів дивіться просто зараз. Денис Швіцов розбирався саме для вас. Просто зараз ви дивитесь спеціальний випуск рубрики «Стоп афера», де ми розповімо про ознаки, за якими можна легко виявити телефонних шахраїв. Отож, сідайте зручніше і занотовуйте. За допомогою мобільного телефону кожен може легко спілкуватись попри відстань. Однак з розвитком технології розвиваються аферисти, які знайшли способи дурити людей дистанційно за допомогою тих самих телефонів. Ознака перша – швидкі дзвінки та передзвонювання. Перша ознака, за якою можна виявити афериста – підозріло короткий дзвінок. Буває таке, що вам телефонують з невідомого номера, і при цьому за секунду дзвінок припиняється. Ви думаєте, що може це було щось важливе і передзвонюєте за номером. Так от, робити це – велика помилка. Тільки-но ви це зробите, потрапите у пастку. Просто це був платний номер з аудіорекламою, який аферист зареєстрував, щоб люди, які телефонують йому, платили за дзвінок з мобільного рахунку, самі того не підозрюючи. Інколи таку ж аферу провертають за допомогою СМС. Наприклад, вам надходить СМС з невідомого номера, а там написано: «З вашого рахунку було списано 200 гривень. Зателефонуйте, щоб дізнатись подробиці». І номер телефону. Так аферисти прикидаються мобільними операторами або службою вашого банку, щоб ви знову ж зателефонували за зазначеним номером і втратили гроші. Тож, ніколи не передзвонюйте на короткі дзвінки або за невідомими номерами в СМС. Ознака друга – терміновий дзвінок та банківські дані. Більшість з нас має банківську картку, де зберігаються гроші. І зрозуміло, що кожен прагне їх захистити. Саме цим і користуються аферисти, коли телефонують ніби з банку, щоб сповістити про хакерську атаку на ваш рахунок. Але як дізнатись, хто насправді телефонує – банк чи аферист? Усе дуже просто. Аферист вимагає вас надати пін-код, CVV-код від картки та, напевно, код з СМС. А справжнім банківським працівникам ці дані взагалі не потрібні. Ну, погодьтесь, банку ця інформація і так відома. Тож провести операції з грошима можна і не питаючи її у вас. А от аферисти її просто не можуть знати. І їм вона потрібна тільки, щоб вивести з картки гроші. І так, цей псевдо-банківський оператор обов'язково вас підганятиме, мотивуючи це тим, що видати коди потрібно тут і зараз, інакше гроші одразу зникнуть. Це своєрідний психологічний тиск, який може змусити вас видати дані, навіть якщо ви знаєте, що цього робити не можна. Тому остерігайтесь таких дзвінків. І ніколи не видавайте будь-які дані банківської картки, окрім номеру. Ознака третя – помилки в СМС та підозрілі посилання.
Бувають випадки, коли ви отримуєте СМС нібито з банку чи з якоїсь лотереї, де вас попереджають про списання коштів або виграш. При цьому в повідомленні обов'язково є якесь посилання, яке потрібно, щоб дізнатись подробиці. Так от, ніколи не варто переходити за такими посиланнями. Скоріше за все, вони приведуть на фішинговий сайт, який вкраде ваші особисті дані, або змусить ваш телефон завантажити вірус, який теж наробить лиха. Як відрізнити справжні СМС банку від СМС-аферистів? Ну, по-перше, зверніть увагу на номер. Якщо він з вашого банку, він має бути добре вам знайомим. По-друге, зверніть увагу на посилання. Зазвичай у вірусних посиланнях є дуже багато зайвих символів і вони задовгі. По-третє, зверніть увагу на грамотність написаного. Так-так, як відомо, шахраї – люди не надто освічені, тож можуть легко видати себе за помилками в тексті. Отже, занотуємо ознаки аферистів. По-перше, аферисти набирають та скидають, змушуючи вас передзвонювати. По-друге, аферисти представляються працівниками банку і вимагають пін-код, CVV-код та код з СМС. По-третє, аферисти тиснуть на вас і підганяють. По-четверте, аферисти залишають дивні посилання в СМС. По-п'яте, аферисти можуть припускатись помилок у текстах. Насправді, способів ідентифікувати аферистів набагато більше. Ми відшукаємо їх усі і розкажемо, як не стати жертвою людей, які хочуть вас кинути. Ну а далі в нашому ефірі після прогнозу погоди та випуску новин більше цікавої та корисної інформації. У Запоріжжі співробітники СБУ затримали банду вимагачів. Ми з дитинства чуємо, що постійно потрібно мити руки, але чомусь багато хто з нас цим нехтує. У рубриці «Здоров'я», коли важливо розпізнати, ми дізнаємося, чим загрожують брудні руки. Як позбавитися плям від вина на одягу, дізнаємося у рубриці «Ранок радить». Все це та багато іншого. За кілька хвилин одразу після прогнозу погоди та новин. Дістатися Комунарського району від сьогодні мешканці Шевченківського зможуть не лише маршрутками, які обслуговують приватні перевізники, а й великими муніципальними автобусами. Провели конкурс, яким виграло наше комунальне підприємство «Запоріжжяелектротранс». Буде працювати на маршруті 8 автобусів великої міськості, тобто це сучасні новенькі автобуси, які... Кожні 20-25 хвилин з кінцевої зупинки на вулиці Богдана Завади в космічний мікрорайон відправлятимуться великі автобуси 94-го маршруту. Вони курсуватимуть вулицею Чарівною, Моторобудівників, далі виїжджатимуть на проспект Соборний. А звідти прямуватимуть до кінцевої зупинки Сімферопольського шосе через вулицю Космічну та Чумаченка. Тут по утрам такі очереди там встановлюються, особливо студенти. Я вважаю, що це добре. Те ж, от видите, от пенсіонера сука набилась, а там потім стоїш по полчаса. Якщо ти хоч пенсіонер, але куди-то ж тебе теж треба добратися. Я так розумію. А ми не успіваємо. А так он раз забрав і виїхав, куди тебе треба. На этот край нету ні одного маршрута такого, щоб пенсіонерам можна доїхати. А це взагалі, це сказка. Працюватимуть на маршруті 8 великих автобусів, які можуть вмістити до 107 пасажирів. Звісно, тяжело управляти автобусом, великим транспортним сектором. Ну, як вам сказати, мені подобається такий автобус. М'ягенький, пасажирам подобається. Юлія Синик, Олександр Гоц, ТВ5. Без мотору та все одно літає. Бердянські підлітки власноруч змайстрували повітряний літак. В хід пішли будівельні матеріали, тканина і фантазія. Посмотрели в інтернеті, ну, звичайно, побачили. Большой, красивий, стоїть дорого. Решили сделать. Сперва искали, из чего сделать. Оригинальные трубочки из углепластика в Китае стоят дорого. Решили сделать из вот такой вот арматуры, которую обычно используют на тепличке. Потратили мы на него где-то полгода. Делали всей командой.
Гурток з майстрування повітряних зміїв Михайло відвідує з 3 класу. Зараз йому вже 16 років. Серед досягнень – друге місце на всеукраїнських змаганнях у категорії Z2. Найбільше пишається літаючим драконом, який належить до класифікації Z7 – повітряний потяг. Це тільки частина його, собственно, сама голова. А так він длинний, 5 секцій, кожна секція по 5 метрів. А от це от пінопласт звичайний, проклеєний, теж пінопласт упаковочний. Все зроблено своїми руками, красивенько, колготочки. От. До Запоріжжя хлопець приїхав разом з командою, аби позмагатися у конкурсі «Мирне небо», який втретє влаштовує центр грані. Організатори кажуть, конкуренція велика, втім все залежить від якості роботи та вправності під час запуску. До нас приїхало більше 50 учасників з різних куточків Запорізької області. Діти привезли саморобні повітряні змії, які виготовляли від декількох тижнів до року. Кожен змій перевіряють на, ну, грубо, на майстерність виготовлення, оцінюють, наскільки він кольоровий, наскільки він розмальований, чи є там аплікація, майстерність виготовлення, з чого він вироблений, це, чи застосовані там карбон, чи, наприклад, пластик, чи це з дерева. Ось. А потім, коли змій проходить стендову оцінку, вже відбуваються польотні випробування. Учасники фестивалю запускали в небо як простих плоских зміїв категорії Z1, так і складних з точки зору гравітації конструкцій, експериментальних. Найнесподіванішим став ось цей велосипед. Запускав його найдосвідченіший учасник бердянської команди Михайло Пічугін. Він, коли літить, у нього крутяться педалі і ноги теж шевеляться. Придумали ми його, ну, після того, як з'їздили на фестиваль міжнародний, ми приїхали, захотіли щось своє таке неординарне зробити. Ну, його достатньо трудновато запускати, і в основному запускали його тільки я. За результатами суддівських оцінок, велосипед, що літає, приніс Михайлу Пічугіну перше місце у категорії експериментальних зміїв. А його напарник Михайло Шатов здобув перемогу у категорії Z2 завдяки повітряному літаку. Тепер хлопці планують підкорити всеукраїнські змагання. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. У пансіонаті курортного містечка грає оркестр. Персонажі дуже люблять музику, але ненавидять свою роботу. Саме такий сюжет п'єси Жана Ануя, яку показали харківські та запорізькі актори на сцені театру лабораторії ВІ. Олеся Володькова зіграла жінку, яка знаходиться у нездорових стосунках, але попри це не може їх розірвати. Іменно ця роль давалась тяжело, тому що я не могла оправдати вот этого вот мазохізму над собою на самом деле. Тому що всі ми люди, які мають вибір. Меседж, який хоче, можливо, донести мій персонаж, або ця п'єса, можливо, взагалі Жан Ануй, що люди, от коли говорять, уходіть з плохих фільмів, прощайтесь з неприємними, токсичними людьми, вот це іменно об этом, що іначе це приводить просто последствиям, які достатньо летальні. Головну чоловічу роль у постановці Запорізького театру зіграв Ростислав Анасійчук. Це піаніст, який має кілька таємниць. Як і всі інші персонажі, свою справжню суть він приховує за маскою. З часом ці маски ми просто з себе зриваємо, тобто показуємо, які ми є насправді. У мене є, у даного персонажа є дружина, каліка, він за нею доглядає, але ходить, так сказати, на сторонку. Мій герой, напевне, вчить людей не гнатися за своїми жаданнями, а, наприклад, бути тим, ким він є, і показувати це відразу. Два дні поспіль глядач мав змогу оцінити майстерність театралів. Запорізьким довелось дивувати публіку після своїх колег. Першими виставу представив харківський ДІ-театр. Ми, в принципі, в Запорожжі не перший раз. Ми приїжджали в прошлом году сюди, привозили спектакль «Как дети». Так вот, и, собственно говоря, мы, ну, мы на самом деле давно знакомы с театром ВИ. Они выпустили в прошлом году этот спектакль «Оркестр». Вот у нас был этот спектакль немножко раньше. Так вот, ну, у нас была, возникла в прошлом году такая идея, когда мы здесь встречались, что давайте попробуем сыграть наши спектакли друг за другом, чтобы люди это оценили. Під час битви оркестрів глядачі могли проголосувати за постановку, яка сподобалась більше. Задля того, щоб обмінятись досвідом та поглянути на виставу під іншим кутом, харківські актори також прийшли на спектакль Запорізького театру. В Харкові ми були
минимум на двух спектаклях тоже этой же пьесы, это тоже совершенно другие вещи. То есть все, что вкладывает режиссер в персонажа, все, что он хочет вытащить, от этого зависит вообще, как будет все разворачиваться. Хотя вроде бы один текст. Кому-то из зрителей откликнется то, что вытягивали в этом спектакле мы, а кому-то откликнется то, что вытягивали ребята. Потому что, опять же, почему люди ходят, наверное, в спектакль, смотреть спектакль, смотреть кино? Потому что они ищут то, чего там им либо же не хватает, либо то, что в них откликается самих. Звичайно ж, це змагання та битва оркестрів були умовними, адже кожен бачить та сприймає мистецькі твори по-різному. Проте такий експеримент безумовно дає привід для роздумів. Ні, вибачте, я не хвора. Що? По-вашому, я хвора? Та з такими очима, як у вас. Ха. Можливо, моя Люба, у мене під очима ясенці. Але це тому, що в мене є чоловік. Так. І він мене шалено кохає. Чого, звісно, не можна сказати про вас. Він того мої очі не дивляться в різні боки. Ірина Дідушева, Дмитро Сахно, ТВ5. Доброго ранку, друзі! В ефірі «Корисний ранок» на ТВ5. В нашому ефірі ми говоримо про ті резонансні події, які ви будете обговорювати з колегами протягом дня. Поблизу Запоріжжя на трасі Audi A8 вилетіла у кювет. Розбилися дві людини. В африканській країні Нігер перекинулася та вибухнула автоцистерна з бензином. 55 людей загинули. Більше про цю та інші резонансні аварії у огляді ДТП. Смертельна аварія у Карпатах. Вантажівка з туристами впала у гірську річку. За кермом був п'яний водій. Про це повідомляють у ДСНС Івано-Франківської області та місцевому управлінні поліції. ДТП сталося 6 травня у селі Красник Верховинського району. Вантажний автомобіль ГАЗ-66 з туристами всередині зірвався у річку Чорний Черемош з висоти 40 метрів. За попередню інформацію, в авто перебували 32 туристи і один водій. У ДТП на місці події загинули троє людей, усі громадяни Білорусі. 9 осіб з різними травмами потрапили до лікарні. Правоохоронці встановили, що винуватцем аварії є 47-річний водій. Медична експертиза підтвердила, що він керував вантажівкою у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік не впорався з керуванням на підйомі, через це автомобіль і перекинувся у річку. Для порятунку людей задіяли 12 одиниць техніки ДСНС, 50 рятувальників, поліцейських та навіть туристів. Наразі відкрито кримінальне провадження. Водія затримали, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У столиці у ДТП розбили поліцейське авто, яке з мигалкою їхало через перехрестя. Одного копа госпіталізували. Про це повідомляє інтернет-видання «Інформатор». ДТП трапилося в ніч на четвер 2 травня. Опівночі біля Палацу Україна поліцейський Mitsubishi Outlander влетів у Toyota RAV4, який перетинав вулицю. Як кажуть очевидці, авто правоохоронців в той момент синіми проблисковими маячками на великій швидкості рухалось по Великій Васильківській у напрямку площі Льва Толстого. Жінка за кермом Toyota не встигла зреагувати і в'їхала у бік поліцейського авто. Від удару машину правоохоронців викинуло на тротуар. Згідно правил дорожнього руху, водії зобов'язані дати дорогу транспорту синьою мигалкою, якщо є можливість для такого маневру. У результаті ДТП травми шиї отримав правоохоронець-водій. Його госпіталізували. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На місці події правоохоронці з'ясовували обставини та деталі аварії. Лобове зіткнення трамвая і тролейбуса у Вінниці. Пасажири отримали травми. Про це повідомляє «Вінницька правда».
ДТП сталося на площі Перемоги у четвер 2 травня. За попередньою інформацією, тролейбус рухався за маршрутом номер 5 зі сторони залізничного вокзалу, а трамвай номер 6 у протилежному напрямку. З невідомих причин сталося лобове зіткнення. У результаті цього ДТП 5 людей отримали різні травми. Їх госпіталізували каретами швидкої медичної допомоги. Ступінь тяжкості травм невідомий. Причини аварії з'ясовують правоохоронці слідчо-оперативної групи поліції. Поблизу Запоріжжя на трасі Audi A8 вилетіла у кювет. Розбилися дві людини. Про це повідомляють у обласному управлінні ДСНС. ДТП сталося у неділю вранці 5 травня біля села Нагірного, що у Вільнянському районі. Автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Вірогідно, водій не впорався з керуванням на заокругленій ділянці дороги. У результаті ДТП загинули 30-річний водій та 26-річний пасажир. Тіла чоловіків діставали з пошкодженого автомобіля з допомогою спецтехніки ДСНС. Правоохоронні органи вивчають обставини ДТП і проводять розслідування. Відкрито кримінальне провадження. У африканській країні Нігер перекинулася та вибухнула автоцистерна з бензином. 55 людей загинули. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на закордонні видання. Інцидент трапився в ніч на понеділок 6 травня у столиці Нігеру, місті Ніамей. Водій бензовозу не впорався з керуванням, коли входив у різкий поворот на дорозі поруч з міським аеропортом. Автомобіль перекинувся і невдовзі вибухнув. У результаті ДТП загинули 55 людей. Стільки жертв могло і не бути, якби люди, жінки та підлітки не кинулися до цистерни, щоб зібрати паливо. Крім того, через вибух спалахнули сусідні будинки. Будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Що ж, наша програма продовжується. Поговорили про ДТП, переходимо до подій, які обурювали запоріжців. У нашому місті знайшли винахідливих землекопів. Вони шукали скарби у чужих гаражах. Вулицями Запоріжжя будуть їздити голландські тролейбуси. Їх придбають за 18 мільйонів гривень. А ще у нашому місті, можливо, з'явиться станція сортування сміття. Що з цього приводу думають мешканці нашого міста, дізнаємося із огляду соцмереж. В Запоріжжі знайшли винахідливих землекопів. Вони шукали скарби у чужих гаражах. Про це повідомила патрульна поліція Запорізької області. Полісмени приїхали на виклик щодо незаконного паління багаття. Натомість затримали трьох чоловіків із купою металу. З'ясувалось, що вони прокопали тунель до чужого гаража та винесли звідти усі металеві речі. Їх впізнав власник. Новину поширили одразу декілька інформаційних ресурсів, зокрема Facebook-спільнота «Типове Запоріжжя» та інстапаблік «ІцЗП». Публікації викликали жваве обговорення в соціальних мережах. Одні коментатори були обурені зухвалістю злочинців та нарікали на їх небажання чесно працювати. «Молодці, хлопці! Працювати навіщо? Краще вкрасти! Стільки сили, дурі! І чому не піти і не працювати легально?» Інші вимагали показати обличчя злочинців, щоб іншим було неповадно красти. Чому таких мразів у ретуші? Запоріжці повинні знати їх в обличчя. А чого осіб не показують? Люди повинні знати, що за придурки. Ну а решта просто жартувала, мовляв, злочин століття розкрито, з криміналом покінчено. Не дали першу станцію метро вирити. Висновок. Не грайтесь у Майнкрафт. Пацани до успіху йшли. Однак не фартануло. Тож пильнуйте своє майно. Адже коли наведуть лад із нелегальними пунктами прийому металолому, наразі невідомо. У Запоріжжі закуплять голландські тролейбуси за 18 мільйонів гривень. Про це повідомила Facebook-спільнота «Запорізькі новості» з посиланням на видання «Фарпост Медіа». За умовами угоди, Запоріжжя отримає нові тролейбуси до кінця 2019 року. Щоправда, новими їх можна назвати з великою натяжкою. Раніше цим транспортом користувались жителі Нідерландів з 97 по 2013 рік. Вартість
одного становить близько 2 мільйонів гривень. Власник готовий продати Запоріжжю 9 тролейбусів. Новина викликала цілий шквал коментарів. Реакції дописувачів були діаметрально протилежними – від обурення до захвату. Частина коментаторів обурювалась – навіщо нам голландський транспорт? Мовляв, чому б не збирати його в Україні? Навіщо, якщо в Дніпрі роблять непогані тролейбуси? Цікаво, а чому наші виробництва не зробити конкурентно спроможними? Щоб вони випускали такий сучасний і якісний транспорт. За підсумком, ми отримаємо продукцію, яку можна продавати, робочі місця і дешевше отримувати для себе одержимо новий, а не БУ-транспорт. Плюс готові фахівці в його обслуговуванні. Відновлюйте, хто вам заважає. Відкладайте гроші, відкривайте виробництво. Апелювали на це інші користувачі. Поодинокі коментатори скаржились на те, що ми будемо користуватись не новим транспортом, а вживаним. Ви хотіли викидати, а ні. За 18 мільйонів купили. Йдемо в Європу. Інші нарікали на те, що і старий транспорт у місті занедбали. З вини самих мешканців. Вони ті, що є, утримувати не можуть. Таким хозяйственним керівникам нові тролейбуси з Нідерландів. Вони і їх закінчать своєю безгосподарністю. В Запоріжжі може з'явитись станція сортування відходів. Цією новиною поділилась Facebook-спільнота «Запорожське новосное» з посиланням на сайт «Форпост Медіа». Екологічна організація «Кольорові відра» прагне отримати приміщення для сортування сміття. Саме тому її координатори закликають мешканців Запоріжжя підписати петицію на сайті Запорізької міськради. Петиція була опублікована Оленою Мелешко ще у квітні. «Кольорові відра» вже кілька років встановлюють контейнери для роздільного збору сміття в Запоріжжі. Однак досі не мають місця, щоб його сортувати для подальшої переробки. Публікація спричинила суперечку у коментарях. Одні були впевнені, що основна причина забруднення в місті – зовсім не побутове сміття. Нехай наше повітря очистять від викидів, а не сміття по кубках будемо сортувати. Для екології треба заводи закривати, а вони сміття сортувати пропонують. Інші були готові взяти на себе особисту відповідальність та власноруч дбати про екологію. Треба обов'язково. Це ж збереже нашу природу. На даний момент усе сміття в Запоріжжі збирається та вивозиться на сміттєвий полігон у Шевченківському районі. Його загальна площа – понад 40 гектарів. Це 80 футбольних полів. А поки переробка сміття у Запоріжжі – справа майбутнього, нам залишається лише самим дбати про довкілля, сортувати сміття та зменшувати кількість відходів. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. Доброго ранку, друзі! Корисний ранок на ТВ5 продовжується. Просто зараз в нашій студії будемо говорити про першу допомогу при опіках. Відповіді на всі наші запитання нам дасть гість Олександр Копотій, інструктор з першої домедичної допомоги. Доброго ранку. Доброго. Така, наперед, гаряча тема у нас сьогодні. Попереду сезон відпусток, а це означає, що опіки будуть різноманітні. Опіки сонячні, опіки термічні, від пожеж, від багаття. У нас всі люблять барбекю та шашлики. Опіки хімічні так само кожного місяця, незалежно від пори року, можуть спіткати нас. Як боротися з цими явищами, сьогодні Олександр нам допоможе з'ясувати. Ну, мабуть, давайте почнемо із найбільш поширених, як на мене, опіків, тобто опіків термічних. Все своє дитинство я регулярно обварювалася окропом, опікалася всім, чим тільки можна, і досі пам'ятаю от всі ті каральні методи медицини, які з дитинства були, там сира терта картопля, там сметана або що. Наскільки я знаю, вже на сьогоднішній день, позаймавшись доказовою медициною, все це не має жодного сенсу. Якою має бути правильна стратегія при термічному опіку? По-перше, це не просто не має ніякого сенсу, так як використання сметани, тому подібних речей, а це насправді більш шкодить здоров'ю, тому що оскільки опік – це енергія, яка потрапляє до нашого організму, то ця подразнююча сила, вона проникає глибше в шкіру, коли ми захищаємо ось опікову поверхню.
якими жирними мастилами, і опік проникає більш глибоко. І це насправді збільшує наслідки того фактору вражаючого. Тому першою допомогою при таких опіках буде довготривала гіпотермія, тобто дія низьких температур. Іншими словами, якщо ми опіклися на сонці, окропом, чимось гарячим, перше, що там, не знаю, праскою, перше, що ми маємо зробити, під холодну воду і тримати близько 20 хвилин. Не менше 20 хвилин. Тобто перше, що ми маємо зробити, це прибрати оте запалення, опік – це запалення саме завдяки холоду. Що маємо робити далі? Там півгодини ми потримали щось холодне на місці цього опіку або потримали під водою. Що далі робимо? Після того, як охолодили поверхню, нам потрібно накласти суху стерильну пов'язку. Тобто для цього ми можемо використовувати стерильні бинти, які, ну, зазвичай є в кожному домі, в аптечці, закрити цю опікову поверхню, щоб попередити потрапляння інфекції в рану. Оскільки... Це якщо є рана, тобто якщо ну, опікова поверхня, вона вже являється раною, оскільки через пошкоджений поверхневий шар шкіри інфекція може проникати. Саша, я перепрошую, якраз поза кадром у нас питають, про пантенолу можна? От, наскільки я знаю, пантенол до тієї ж сметани відноситься, це просто жирне мастило. Так, використовувати пантенол можна, але вже після 6 годин від моменту отримання опіку. Тобто, якщо використовувати пантенол відразу, то це буде створювати ефект той же сметани. Це ефект опік... сауни просто, так? Так, опік буде поглиблюватись. Тому пантенол використовують після 6 годин для покращення загоєння. Знаєте, свого часу читала блог одного лікаря із проекту «Лікарі без меж». Якраз от він писав поради з приводу опіків, так само будь-яких термічних опіків, використовувати замість пантенолу будь-яку мазь там з глюкокортикостероїдами, тому що стероїди знімають запалення, а опік – це запалення. Таким чином це буде більш ефективно і буде зменшувати наслідки опіку. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, глюкокортикостероїди, вони не досить безпечні препарати, тобто вони... Ми ж не їмо їх, ми їх просто намащуємо. Вони через раневу поверхню вільно можуть потрапляти у загальний кровотік і цим самим створювати системну дію. Тому, якщо це опік незначний, він не приносить якихось надзвичай сильних неприємних відчуттів, то краще їх не використовувати. Кращим варіантом будуть ось такого типу гідрогелєві пов'язки. Її можна купити, я так розумію, практично в будь-якій аптеці, так? Так, в будь-якій аптеці вони бувають різних розмірів, різних модифікацій і так далі, під різними назвами, але їх принцип роботи один. Вони будуть створювати у опіковій поверхні оптимальні умови для загоєння. Знаєте, маю яскравий досвід різноманітних опіків у своїй біографії. От свого часу обварилася практично половину свого тіла дуже таким крутим окропом. Я була ще дитиною. І тоді традиційною формою лікування опіків було накладання тих пов'язок з мазі Вишневського, а потім зранку їх зривали. Ну, тобто травмували ще раз цю опікову поверхню. На сьогоднішній момент, я так розумію, що ці гідрогелеві пов'язки знімають цю проблему, тому що вони не прилипають до рани. Так, вона може знаходитись на раневій поверхні до 48 годин. До рани вони не прилипають, не викликають додаткову травматизацію. Тобто досить ефективний засіб для лікування не тільки опіків, а і різних ран. То в аптечці необхідно таки мати, в автомобільні будь-які інші? Так, звичайно. Угу. Якщо говорити про опіки хімічні, вони так само у нас можуть бути. Тим паче, от зараз, я думаю, багато хто буде займатися якимись городніми справами, або що можна опіктися і кислотними розчинами, і лужними розчинами. Що робити за цих умов? Раніше рекомендували використовувати так звану реакцію нейтралізації, тобто якщо опік був викликаний кислотою, то потрібно було промивати лугами і навпаки. Зараз від цього намагаються відходити, оскільки при реакції нейтралізації можуть виділятися проміжні речовини, які будуть більше травматизувати. Тому рекомендують просто так же, як і звичайні опіки, промивати великою кількістю води, змиваючи цю речовину і тим самим охолоджуючи опіку. Я перепрошую, але от хто дивився фільм «Бійцівський клуб», да, пам'ятає там цю сцену якраз із сильним лужним, якщо пам'ять мені не зраджує, опіком. І якраз там мова йшла про те, що якщо намагатися промити його водою, то опік тільки поглибиться. Це так чи це міф? Поглиблюються опіки у разі, якщо опік сухим негашеним вапном. Ага. Тобто вапно, яке ще не провзаємодіяло з водою, потрапило на шкіру,
такому разі його потрібно обережно сухою серветкою струсити вапно, а потім вже промити розчином марганцю. Я хотів повернутися до термічних опіків. Що робити, якщо, приміром, на природі немає води, немає таких гелів, немає таких пов'язок? Що робити просто зараз після таких опіків? Як допомогти? Кращим буде використання просто закрити цю рану для того, щоб попередити, оскільки це природа, дуже багато інфекційних агентів, які нас оточують, закрити цю раневу поверхню з якоюсь стерильною пов'язкою, якщо такої немає, тобто, ну, звичайно, стерильного бинта з аптечки, закрити його чистою тканиною, і якомога швидше потрібно знайти, де можна піддати цю поверхню низькій температурі. Як зрозуміти, що ця рана зможе бути вилікувана своїми силами, а коли вже треба поспішати до лікаря? Тут потрібно дивитися на те, як виглядає сама рана. Якщо на рані з'являються такі пухирі, наповнені червоним вмістом, або це опік дуже великих розмірів, там значний відсоток тіла ушкоджено, то в такому випадку обов'язково потрібно звертатися до лікарів. Якщо говорити про сонячні опіки, я перепрошую, тут також ця проблема є дуже популярною. Що треба робити при цьому, які симптоми можуть бути у людини, якщо дуже серйозні сонячні опіки? Сонячні опіки, їх серйозність проявляється уже у так званому загальному перегріванні, коли починається затьмарення свідомості, навіть втрата свідомості, головокружіння і так далі. В такому випадку людину обов'язково потрібно прибрати від вражаючого фактора, тобто з сонячного, ну, з вулиці, з сонячного подвір'я і так далі, у приміщення, де буде прохолодно. Тобто таким же самим методом ми надаємо йому загальне охолодження. Саша, як ви вірно вже зауважили, часто народними методами лікування ми більше шкодимо, аніж допомагаємо. Повторюся, я і сонячними опіками все своє дитинство і життя насолоджувалася. Окрім сметани, ще був такий класний домашній спосіб – це обтирати опіки горілкою. Або спиртовими розчинами, і воно начебто так холодить і легше стає, не так боляче. Це хороша ідея чи не дуже? Не дуже, тому що спиртові розчини, вони також мають властивість проникати до загального кровотоку через пошкоджену шкіру і цим самим створюють системний вплив на організм і підсилюють інтоксикацію при тих же опіках. І стан постраждалого, який опікся, він знижується. Тобто з'являється потім затьмарення свідомості, які ще більше пригнічують його. Тому, ну, цей ефект, який викликає спирт, він мимовільний. Тобто на момент нанесення він починає випаровуватися, з'являється ефект охолодження і нібито стає легше. Але насправді це не є так. Дякую вам за дуже цікаву та змістовну роботу і розмову. В будь-якому разі не застосовуйте народні методи, вони вам тільки зашкодять. Олександр Купутій, інструктор з першої домедичної допомоги. Дякуємо вам. Ну а ми рухаємося далі. Новий цікавий сюжет «Хроніки подій». Далі дивимося. Вони штучно створювали конфліктні ситуації та вимагали гроші за владнання інциденту. А в разі відмовлення погрожували фізичною розправою та знищенням майна. Зокрема, такий сценарій використали стосовно жительки Запоріжжя. Знаючи, що жінка має отримати страховку у зв'язку зі смертю свого чоловіка, у неї почали вимагати $5000. Не отримавши бажаного, зловмисники вдались до погроз. Спочатку порізали колеса в авто жінки, потім взагалі його спалили. Утім, вимагання до незаконного збагачення не призвело. Зловмисників затримали. Ось вони лежать обличчям до землі. Правоохоронці задокументували вимагання 5000 американських доларів з місцевої мешканки. В рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, це вимагання, оперативники спецслужби затримали двох учасників групування саме під час отримання обумовленої суми. При собі затримані мали телефони та ножі. Тепер за вимагання зловмисникам загрожує від 3 до 7 років за ґратами. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України – це вимагання. Наразі в рамках досудового розслідування перевіряється причетність затриманих осіб до скоєння аналогічних злочинів. Наразі вирішується питання про оголошення затриманим про підозру та обрання їм запобіжного заходу. –
Лісничі гасять пожежу, яка начебто сталася внаслідок необачного поводження туристів з вогнем. Трохи далі ще більше загоряння, полум'я якого дістає крони дерев. На ліквідацію вогню прибувають дві пожежні машини з рятувальниками. Загоряння вдається приборкати менш ніж за 20 хвилин. Екосистема та лісові насадження не постраждали. Насправді ж ці пожежі імітовані, бо бійці ДСНС проходять тактико-спеціальні навчання. Практичну частину виконали швидко, втім у реальному житті так трапляється не завжди. З початку поточного року на території Запорізької області вже виникло 539 пожеж, що майже в два рази більше, ніж минулого року. Загальна площа пошкодженого вогнем складає 160 гектарів. Найчастіше причиною пожеж стає сама людина, її бездумна діяльність і небажання дотримуватись елементарних правил, ті, про котрі ми знаємо з дитинства. За словами рятувальників, навесні та влітку пожежна небезпека підвищена. Суха трава та торішні листя спалахують моментально, тож треба бути особливо уважними з вогнем. Не залишати багаття, легко займисти сміття та недопалки. А у соснових лісах взагалі не радять розводити вогонь. Особливість соснових лісів в тому, що тут образується великий слой опада, який шишок, хвої. Цей опад може тліти там днями, неділями. Тобто обов'язково, ну, не в хвойному лісу ніколи не можна розводити костри. І близько них. Це дуже опасне місце для пожежі. Втім, якщо потреба розпалити вогнище все ж виникла, лісничі радять робити це правильно. Спершу зняти дерен, потім розкласти та розпалити хмиз, а коли прогорить, обов'язково загасити вогонь, а вигоріле місце засипати землею. Брудні руки. Про це ви дізнаєтеся у наступній рубриці. Не помив руки після вулиці чи туалету – захворієш. Такі лякалки оточують нас з дитинства. І щоб ви знали, не дарма. Існує цілий список небезпечних хвороб, які так і називають хвороби брудних рук. Хвороба перша – сальмонеліоз. Не помили руки, цілком можете підхопити сальмонельоз, який в свою чергу може призвести до ниркової, наднеркової і серцево-судинної недостатності. Зазвичай джерелом хвороби стає домашня худоба і сільськогосподарські продукти. Сальмонельоз дуже заразний. Будь-який контакт з інфікованою твариною і ви вже у зоні ризику. Також сальмонела може міститись у продуктах тваринного походження, м'ясі, сирах, яйцях та молоці. В окремих випадках бактерія може бути навіть в овочах та на фруктах. Інкубаційний період у сальмонельозу від 6 годин і до 3 днів. Хвороба проявляє себе, як і інші кишкові розлади – діарея, нудота та відсутність апетиту. Аби дізнатися, що точно з вами, здайте аналіз калу та крові. Якщо це можливо, проведіть аналіз їжі, яка викликає підозри. Хвороба друга – дизентерія. Небезпечне захворювання шлунково-кишкового тракту. Її ще називають хворобою бідних. І передається вона через будь-яку брудну їжу та руки. Варто лише торкнутися немитими руками будь-якої поверхні, і ви вже поширюєте хвороботворні бактерії. Через брудний посуд та їжу заразитися можете не тільки ви, але і ваші близькі. Лікування залежить від важкості захворювання і може тривати до 4 тижнів. Хвороба третя – ротавірусна інфекція. Така ж заразна хвороба, як і дизентерія, з однією істотною різницею. Переважна більшість людей хворіє на цю недугу у віці до 5 років. На перших порах хвороба нагадує застуду – нежить, кашель, слабкість та головний біль. Але через кілька днів до симптомів додаються нудота та пронос. А вже через ці симптоми додається ризик отримати зневоднення, через що дитина може померти. Особливо у зоні ризику немовлята. Діагностувати хворобу дуже легко. Достатньо купити в аптеці спеціальний тест, який можна провести в домашніх умовах. Ну або здати аналіз калу. Хвороба четверта – глисти.
Найчастіше людина отримує паразитів від тварин, зокрема котів та собак. Одного разу погладивши вуличного кота, ви вже можете бути заражені. Деякі види глистів можуть осідати в очах і мозку та жити там до 30 років. Саме тому краще не тільки мити руки після контакту з вуличними тваринами, а взагалі їх не чіпати. Серед розповсюджених симптомів зараження глистами – зниження ваги, кволість, порушення сну та бліда шкіра. Хвороба п'ята – ГРВІ та грип. Навіть ці хвороби можна підчепити, якщо не мити руки. Віруси та бактерії, що викликають ці хвороби, передаються не тільки через прямий контакт. Вони можуть осідати на різних поверхнях, наприклад, дверних ручках та клавіатурі. Як запобігти? Застерегтися від таких брудних хвороб насправді набагато легше, ніж здається. Достатньо лише дотримуватися гігієни, про яку ми чуємо з дитинства. Мити руки з милом перед їжею та після туалету. Не їсти немиті овочі та фрукти. А якщо вдома є хворий, краще обмежити з ним контакт, аби знизити ризики поширення інфекції. Потрібно робити щоденне прибирання з використанням дезінфікуючих засобів. Окремо мити посуд та використовувати різні рушники. Цей сюжет містить виключно загальні відомості і не може розглядатись як рекомендації лікаря. Не ставте собі діагнозів по телевізору. Зверніться до фахівця. Сіль, окріп чи розчин, згорілки та гліцерину. Думаєте, цими засобами можна видалити плями від вина на одязі? Я, чесно кажучи, думаю, що ні. Але точно знаю відповідь на це питання Катя Пономаренко, тому що вона всі ці способи перевіряла. Які з них дієві, а які повна дурня, дізнаєтеся з нашої рубрики «Ранок радить». Пролили вино на футболку? Так, приємного мало. Адже вивести плями саме з-під цього напою найважче. Проте не поспішайте викидати річ одразу на смітник. Можливо, її ще можна врятувати. Завдання – видалити плями з-під вина дешево та швидко. Начитавшись порад в інтернеті, ми обрали найпростіші та найпопулярніші. Тож сьогодні спробуємо видалити плями червоного вина сіллю, окропом та розчином горілки з гліцерином. Лайфхак перший – сіль. Переваги солі є в кожному домі, коштує від 6 гривень за пачку. Недоліки – працює лише на свіжій плямі. Тож не будемо зволікати. Просто зараз обіллємо одяг вином і, не гаючи часу, спробуємо видалити винні плями сіллю. Спочатку пляму промокніть серветкою, яка вбере зайву рідину. Розкладіть одяг так, аби червона пляма не перейшла на спинку футболки. Засипайте сіллю. Сіль має вкрити всю площу забруднення. У такому вигляді залиште футболку на 5 хвилин. Сіль має стати рожевою, тобто увібрати вміст плями. Як тільки носіль порожевіє, позбудьтесь її залишків та прополощіть річ у прохолодній воді. Ми чекали не 5, як пише інтернет, а усі 10 хвилин. Але у нашому випадку рожевою сіль не стала. Ми позбулись її залишків та прополоскали футболку. Ну що ж, колір плями став менш насиченим, але сама вона нікуди не зникла. Ранок не радить. Лайфхак другий – окріп. Здавалося б, що може бути простішим, ніж позбуватися плям за допомогою окропу? Легко, швидко, головне – безкоштовно. Все, що знадобиться, так це вода, ківш, миска та ваша брудна річ. Закип'ятіть воду. Візьміть миску та натягніть на неї футболку плямою догори. А тепер заливайте пляму окропом. Намагайтеся лити чітко у пляму, щоб не пішли розводи. Краще проводити цю процедуру у раковині або ванні. І результат неймовірний! Пляма щезла прямо на очах, буквально за декілька секунд. Так це ми ще й не полоскали футболку. Полощимо. Дивимось. Результат відмінний. Швидко, легко та безкоштовно. Ранок однозначно радить цей лайфхак. Лайфхак третій. Розчин з гліцерину, горілки та нашатирю.
гримуча суміш, але ми перевіримо її у дії. До того ж, аміак та гліцерин завжди можна знайти у домашній аптечці. Якщо ж ні, то коштують вони бюджетно. Обидва приблизно гривень по 15 за флакончик. А якщо ви поставили пляму на вечірці, то, мабуть, крім вина, там і горілка знайдеться. Інтернет-радники запевняють, що цей агресивний розчин миттєво видалить будь-які плями. Змішайте столову ложку нашатирного спирту зі столовою ложкою гліцерину та 3 столовими ложками горілки. За допомогою ватного диску нанесіть пекельний розчин на забруднене місце, трохи потріть. І як тільки ми почали терти, результат перевищив усі наші сподівання. Рожевої плями ми таки позбулися, але на її місці утворилася нова сіра. Вивести яку ще невідомо, чи вдасться. Тому ранок не радить так ризикувати своїми речами. Тож сьогодні ми перевірили, чи видаляють плями від червоного вина сіль, окріп та розчин аміаку, гліцерину та горілки. Сіль. Уся дієвість солі – справжні бабусині казочки. Пляма потускніла, але не щезла. Окріп. Дійсно знахідка, а не спосіб. Якщо ви пролили вино на себе, одразу ж біжіть за окропом. Він миттєво виведе червоне вино з вашої речі без додаткових зусиль та витрат. Суміш гліцерину, горілки і нашатирного спирту – повний провал. Як ви думаєте, що поєднує Запоріжжя, Харків та Буенос-Айрес? Відповідь на це питання дізнаєтеся в рубриці «Топ-5 на ТВ5», тому що саме в цих містах найдовші вулиці. І якщо із Запоріжжям начебто все зрозуміло, то які саме вулиці манять нас в Буенос-Айресі, дізнаєтеся за кілька секунд. Коли бачиш ці кілометри, не одразу розумієш, що це неймовірна довжина вулиці, а не відстань між населеними пунктами. Найдовші вулиці світу – те, що справді корисно знати. Неймовірно! Протяжність проспекта Рівадавія становить 14,6 кілометри. Проспект Рівадавія тягнеться через місто аж 14,5 кілометрів. І це, безумовно, найдовша вулиця Буенос-Айреса та й всієї Аргентини в цілому. Починається вулиця у центрі міста і сягає аж передмістя. На цій вулиці розміщується 11 станцій метро. Всі вони розташовані на одній гілці, яка загалом містить 14 станцій. Хоч і нелогічно, але 3 з них загубилися на сусідніх вулицях. Окрім того, проспект Рівадавія має безліч автобусних маршрутів. Не питайте, як таке можливо, всього лише для однієї вулиці, але їх там 83. 83 різних маршрутів. Окрім того, проспект Рівадавія має свій невеличкий рекорд. Найдовша нумерація будинків у світі. Їх там 11 800. Неймовірно, протяжність вулиці Бродвей становить 25 кілометрів. Нью-Йоркська вулиця Бродвей досить популярна у світі, однак не довжиною, а культурною програмою. Мало хто знає, що її протяжність становить аж цілих 25 кілометрів. І це лише та частина, що проходить через місто. Насправді вулиця тягнеться через невеличкі населені пункти в околицях Нью-Йорка, і її повна довжина – біля 50 кілометрів. Та все ж у першу чергу Бродвей у всьому світі популярний своєю яскравою рекламою і театрами. Здовж всієї вулиці розташовано приблизно 40 театрів. Неймовірно, протяжність вулиці Дінмухамеда Кунаєва становить 35 кілометрів. Вулиця Дінмухамеда Кунаєва знаходиться у Казахстані. І, здавалося б, така довга вулиця мала би знаходитися у найбільш населеному місті або ж у столиці. Але ні, знаходиться 35-кілометрова вулиця у відносно невеличкому місті Текелі. Населення міста становить біля 30 тисяч людей, а це приблизно половина населення Енергодару, що у нашій області. Ось так, місто маленьке, а вулиця – одна з найдовших у світі. Неймовірно, протяжність Соборного проспекту становить майже 11 кілометрів. Соборний проспект – головна вулиця нашого Запоріжжя. До сьогодні багато людей думають, що Запорізький проспект – найдовша вулиця у всій Європі. Однак, на жаль, це прикрий міф.
Втім, це не привід засмучуватися. Наш проспект дійсно одна з найдовших вулиць у Європі. Її довжина становить 11 кілометрів без 200 метрів. До прикладу, найдовша вулиця Парижу має всього лише 4 кілометри 300 метрів. А це навіть більше, ніж наполовину менша вулиця, ніж у Запоріжжі. Проспект Соборний пролягає вздовж 4 міських районів. Неймовірно, протяжність Московського проспекту становить 18 кілометрів. Неофіційно, однак, Харківський центральний проспект вважається найдовшою вулицею Європи. Його протяжність становить 18 кілометрів. Вулиця проходить аж через 6 районів міста, починається у центрі і закінчується на перетині з кільцевою дорогою. Ледь не кожен будинок, який розташований на проспекті, видатна споруда. Дитячі садочки, школи, лікарні, промислові підприємства, пам'ятки архітектури. І це ще не повний список того, що можна зустріти вздовж проспекту у Харкові. Ось такі справи. Топ-5 на ТВ5. Це корисно знати, адже тепер вам буде чим здивувати під час перерви на роботі та обговорити за вечерею вдома. Усе, що допомагає Валерію Плеханову тренувати команду чемпіонів, клуб БК Запоріжжя завжди знаходиться у багажнику його автомобіля. Приміром, щасливі черевики. Що саме іще знаходиться в цьому багажнику, намагався з'ясувати Владислав Слободян. Дізнаємося про це і ми у рубриці «Багажник». Вітаємо усіх, ви дивитесь новий випуск рубрики «Багажник». Сьогодні буде напрочуд цікаво, адже зазирнемо до багажника автівки головного тренера БК Запоріжжя Валерія Плеханова. Зустрічаємо! Здравствуйте! Валерій Плеханов – головний тренер БК «Запоріжжя». Автомобіль «Мерседес-Бенц» Е-220. Водійський стаж – 24 роки. Не боїтеся нашої ревізії? Ви знаєте, нічого не боюсь. Так, це добре. Якщо ви не проти, то ми зараз зазирнемо до багажника цього красення. Так, ну це для зими. Абсолютно вірно. Машина задньоприводна, і в прошлом году имел место факт, когда я откапывал ее полностью. Тяжелая, мягкий снег, и пришлось работать руками. Хорошо, что она была. И це, я так розумію, ми вже все-таки переходимо до спортивних речей. Що дозволити, буду все діставати. Конечно, пожалуйста, доставайте. Это лестница. А, це дробина? Да. Вот на этих лестницах игроки оттачивают свое скоростно-силовое мастерство, как я говорю. Скорость, силу. И а, где-то вода на подлогу лягает. Полностью, да. И есть миллион упражнений, которые развивают скоростно-силовые твои качества, то есть работа ног. Цикава речь. Да, вот это очень интересная вещь. Знаете, что это? Я просто плутаюсь в догадках. Вона м'яка такая, гумова. Ну, я не знаю. Знову ж таки, це якась вправа да. Мені робити? Абсолютно верно. Вона ложиться на паркет. И после этого ты можешь массировать, видите, здесь серебристые поверхности, все мышцы тела, начиная от спины. А, это массажер? Конечно. То есть индивидуально. То есть ты кладешь и под тяжестью тела просто разминаешь любую группу мышц, лицом, спиной, боком и так далее. Очень нужная вещь. Те, кто мучается проблемами спины, рекомендую. Шикарная вещь. Так, справжний Уилсон. Да. Фирма. Їм грають, бо дуже... Ми точно таким граємо. А цим ячем? Ні, цим ще не грали, він йде як талісман. І, як правило, к Новому году, а Новий год тільки закінчився, у мене тут цілий уголок подарків, як я їх називаю. Кстати, хочу і вам презентувати, пожалуйста. Хай всі побачать. Пирте, якщо ви приходите в таких шарфах, то гравцям дуже і дуже радісно від цього. Якщо їм розмахувати і кричати, команда буде перемагати. А так воно і буде. Так и есть. Ну а мяч – это талисман того, что мы все-таки баскетболисты. У каждой женщины в шкафу что должно быть? Маленькое черное платье. А у любого тренера запасные туфли. Почему? Потому что если команда проигрывает, то мы люди суеверны очень сильно. И должны что-то поменять. Я перевязываю галстук и меняю туфли. Ага. Да, поэтому если на следующий раз мы выиграем, значит туфли остаются те, которые давайте, победные. Это профессиональная моя вещь. Хочу показать подарок друзей, с которым, который зрителям не виден. Это персональная доска.
баскетбольного клуба «Запорожье». Таких в Украине нет. Это эксклюзив. Из Германии мне друзья прислали. А мне очень приятно, что это в цветах клуба. І, це в той момент, коли тайм-аут береться. Да, так, да. Я збирається, абсолютно верно. Нахиляється, і ви починаєте тут малювати. Абсолютно верно. Заходь звідси. Абсолютно верно. Тобто, от мой робочий інструмент. Компактний пилісос. Да. Так, для салону. Вже використовували? Добре працює? Да. Бо я так скептично налаштований, ну, мені здається, що вони не тягнуть. Ну, скажімо так, зрозуміло, що це не професіональний пилісос, але для того, щоб убрати якийсь мелкий мусор, це нормально. Так, розуміємо. А от і мої ігроки, які не можуть нас оставити. Ми перевіряємо багажник Валерія на наявність цікавих речей. Все добре, хлопці, все добре. Окей. Good luck. Боже, Валерій, а це що таке? Це моя племянниця. Це аплікація мені на пам'ять. Це, ви знаєте, у мене в цьому році було кілька неприємних подій. Трагічних ушли з життя моя рідна сестра і батько. А це моя племяшка. Піднімає мені настроєння. Вона сказала, на щастя, я все время вожу з собою. А в цей четвер ми граємо з Дніпром. Ви знаєте, наскільки принципіальне це суперництво, тому всіх любителів, всех любителей баскетбола, всех ценителей этой игры, всех не байдужих к нашей команде приглашаю на игру. Матч с Днепром начинается в 19:00, а через день мы играем с Харьковом. Игра начинается в 14:00. Всех милости просим. Приходите обов'язково, вболівайте за Запоріжжя. Бажаємо лише спасибо. Перемог. Спасибо. Дякую. Большое. Ще більше цікавої та корисної інформації після прогнозу погоди та випуску новин. У Південно-Африканській республіці в середині Баобабу зробили бар. А у Сингапурі відкрили бар, схожий на лікарню. Більше неймовірних барів у ТОП-5 на ТВ5. Дружина принца Гаррі Меган Маркл народила дитину. Подробиці дізнаємося у зіркових плітках. Селін Діон зустрічається зі своєю ліпшою подругою. Саме такі плітки ходять про відому зірку. Так чи ні, дізнаєтеся в зірковому сюжеті. Більше про це та інше після прогнозу погоди та випуску новин. Дочекайтеся. Дістатися Комунарського району від сьогодні мешканці Шевченківського зможуть не лише маршрутками, які обслуговують приватні перевізники, а й великими муніципальними автобусами. Провели конкурс, який виграло наше комунальне підприємство «Запоріжжяелектротранс». Буде працювати на маршруті 8 автобусів великої міськості, тобто це сучасні новенькі автобуси, які... Кожні 20-25 хвилин з кінцевої зупинки на вулиці Богдана Завади в космічний мікрорайон відправлятимуться великі автобуси 94-го маршруту. Вони курсуватимуть вулицею Чарівною, Моторобудівників, далі виїжджатимуть на проспект Соборний. А звідти прямуватимуть до кінцевої зупинки Сімферопольського шосе через вулицю Космічну та Чумаченка. Тут по утрам такі очереди там встановлюються, особливо студенти. Я вважаю, що це добре. Те ж, от видите, пенсіонера сука набилась, а там потім стоїш по полчаса. Якщо ти хоч пенсіонер, але куди-то ж тебе теж треба добратися. Я так розумію. А ми не успіваємо. А так він раз забрав і виїхав, куди тебе треба. На цей край нету ні одного маршрута такого, щоб пенсіонерам можна доїхати. А це взагалі, це сказка. Працюватимуть на маршруті 8 великих автобусів, які можуть вмістити до 107 пасажирів. Звісно, тяжело управляти автобусом, великим транспортним сервісом. Ну, як... Вам сказати, мені подобається такий автобус. М'ягенький, пасажирам подобається. Юлія Синик, Олександр Гоц, ТВ5. Без мотору та все одно літає. Бердянські підлітки власноруч змайстрували повітряний літак. В хід пішли будівельні матеріали, тканина і фантазія. Посмотрели в інтернеті, ну, звичайно, у відділі. Большой, красивий, стоїть дорого. Решили сделать. Сперва искали, из чего сделать. Оригинальные трубочки из углепластика в Китае стоят дорого. Решили сделать из вот такой вот арматуры, которую обычно используют на тепличке. Потратили мы на него где-то полгода. Делали всей командой.
Гурток з майстрування повітряних зміїв Михайло відвідує з 3 класу. Зараз йому вже 16 років. Серед досягнень – друге місце на всеукраїнських змаганнях у категорії Z2. Найбільше пишається літаючим драконом, який належить до класифікації Z7 – повітряний потяг. Це тільки частина його, собственно, сама голова. А так він длинний, 5 секцій, кожна секція по 5 метрів. А от це от пінопласт звичайний, проклеєний, теж пінопласт упаковочний. Все зроблено своїми руками, красивенько, колготочки. От. До Запоріжжя хлопець приїхав разом з командою, аби позмагатися у конкурсі «Мирне небо», який втретє влаштовує центр грані. Організатори кажуть, конкуренція велика, втім все залежить від якості роботи та вправності під час запуску. До нас приїхало більше 50 учасників з різних куточків Запорізької області. Діти привезли саморобні повітряні змії, які виготовляли від декількох тижнів до року. Кожен змій перевіряють на, ну, грубо, на майстерність виготовлення, оцінюють, наскільки він кольоровий, наскільки він розмальований, чи є там аплікація, майстерність виготовлення, з чого він вироблений, це, чи застосовані там карбон, чи, наприклад, пластик, чи це з дерева. Ось. А потім, коли змій проходить стендову оцінку, вже відбуваються польотні випробування. Учасники фестивалю запускали в небо як простих плоских зміїв категорії Z1, так і складних з точки зору гравітації конструкцій, експериментальних. Найнесподіванішим став ось цей велосипед. Запускав його найдосвідченіший учасник бердянської команди Михайло Пічугін. Він, коли літить, у нього крутяться педалі і ноги теж шевеляться. Придумали ми його, ну, після того, як з'їздили на фестиваль міжнародний, ми приїхали, захотіли щось своє таке неординарне зробити. Ну, його достатньо трудновато запускати, і в основному запускали його тільки я. За результатами суддівських оцінок, велосипед, що літає, приніс Михайлу Пічугіну перше місце у категорії експериментальних зміїв. А його напарник Михайло Шатов здобув перемогу у категорії Z2 завдяки повітряному літаку. Тепер хлопці планують підкорити всеукраїнські змагання. Луїза Шубіна, Дмитро Сахно, ТВ5. У пансіонаті курортного містечка грає оркестр. Персонажі дуже люблять музику, але ненавидять свою роботу. Саме такий сюжет п'єси Жана Ануя, яку показали харківські та запорізькі актори на сцені театру лабораторії ВІ. Олеся Володькова зіграла жінку, яка знаходиться у нездорових стосунках, але попри це не може їх розірвати. Іменно ця роль давалась тяжело, тому що я не могла оправдати вот этого вот мазохізма над собою на самом деле. Тому що всі ми люди, які мають вибір. Меседж, який хоче, можливо, донести мій персонаж, або ця п'єса, можливо, взагалі Жан Ануй, що люди, от коли говорять, уходіть з плохих фільмів, прощайтесь з неприємними, токсичними людьми, вот це іменно об этом, що іначе це приводить просто последствиям, які достатньо летальні. Головну чоловічу роль у постановці Запорізького театру зіграв Ростислав Анасійчук. Це піаніст, який має кілька таємниць. Як і всі інші персонажі, свою справжню суть він приховує за маскою. З часом ці маски ми просто з себе зриваємо, тобто показуємо, які ми є насправді. У мене є, у даного персонажа є дружина, каліка, він за нею доглядає, але ходить, так сказати, на сторонку. Мій герой, напевне, вчить людей не гнатися за своїми жаданнями, а, наприклад, бути тим, ким він є, і показувати це відразу. Два дні поспіль глядач мав змогу оцінити майстерність театралів. Запорізьким довелось дивувати публіку після своїх колег. Першими виставу представив харківський ДІ-театр. Ми, в принципі, в Запорожжі не перший раз. Ми приїжджали в прошлом году сюди, привозили спектакль «Как дети». Так вот, и, собственно говоря, мы, ну, мы на самом деле давно знакомы с театром ВИ. Они выпустили в прошлом году этот спектакль «Оркестр». Вот у нас был этот спектакль немножко раньше. Так вот, ну, у нас была, возникла в прошлом году такая идея, когда мы здесь встречались, что давайте попробуем сыграть наши спектакли друг за другом, чтобы люди это оценили. Під час битви оркестрів глядачі могли проголосувати за постановку, яка сподобалась більше. Задля того, щоб обмінятись досвідом та поглянути на виставу під іншим кутом, харківські актори також прийшли на спектакль Запорізького театру. В Харкові ми були
были минимум на двух спектаклях тоже этой же пьесы. И это тоже совершенно другие вещи. То есть все, что вкладывает режиссер в персонажа, все, что он хочет вытащить, от этого зависит вообще, как будет все разворачиваться. Хотя вроде бы один текст. Кому-то из зрителей откликнется то, что вытягивали в этом спектакле мы, а кому-то откликнется то, что вытягивали ребята. Потому что, опять же, почему люди ходят, наверное, в спектакль, смотреть спектакль, смотреть кино? Потому что они ищут то, чего там им либо же не хватает, либо то, что в них откликается самих. Звичайно ж, це змагання та битва оркестрів були умовними, адже кожен бачить та сприймає мистецькі твори по-різному. Проте такий експеримент безумовно дає привід для роздумів. Ні, вибачте, я не хвора. Що? По-вашому, я хвора? Та з такими очима, як у вас. Ха. Можливо, моя Люба, у мене під очима є синці. Але це тому, що в мене є чоловік. Так. І він мене шалено кохає. Чого, звісно, не можна сказати про вас. Він того мої очі не дивляться в різні боки. Ірина Дідушева, Дмитро Сахно, ТВ5. Доброго ранку, в ефірі «Корисний ранок» на ТВ5. В нашому ефірі ми говоримо лише про те, що дійсно цікаво та корисно знати. Бар «Іскриги», бар-лікарні і навіть бар-деревом. Більше цікавих закладів просто зараз у нашому ТОП-5 на ТВ5. Не перемикайтесь. Що лише не вигадують підприємці, аби залучити у свої заклади якомога більше гостей. Бари з незвичайним інтер'єром і подачею – те, що справді корисно знати. Неймовірно! У Сінгапурі є бар, схожий на лікарню. Називається він відповідно – клініка. І, в принципі, якби не барна стійка, то було б незрозуміло, що це бар. Повсюди стоять лікарняні ліжка та інвалідні візки. Замість офіціантів – медсестри та медбрати. Коктейлі подають як справжнісіньку крапельницю або в шприці. Місце користується шаленою популярністю. І по світу вже навіть відкрилося кілька подібних закладів. Неймовірно, у світі є бари з льоду. Спочатку такі бари з'являлися у холодних скандинавських країнах. Але зараз їх можна знайти по всьому світу. І навіть в Україні бари з льоду будуються на один сезон. Стіни, стільці, лавки, столи – все з льоду. І навіть бокали та чарки теж з льоду. Аби відвідувачам не було холодно, їм пропонують теплі накидки. Окрім того, лавки та стільчики застеляють теплими ковдрами. Та це не дуже рятує. Довго знаходитися в такому барі просто нереально. Неймовірно, швейцарський бар спроєктував дизайнер фільму «Чужий». І тут все в такій тематиці. Сам бар знаходиться у приміщенні старого замку. А всередині нього все нагадує про чужого. Бар повністю вкритий скелетною структурою та хребцями чужого. А опорні балки імітують його хвіст. Одним словом, не бар, а просто якесь інопланетне приміщення. Неймовірно, в Румунії відкрили велосипедний бар. Як перетворити своє пристрасне хобі в бізнес, знає Стефан Чоботаро з Бухаресту. Чоловік з дитинства марив велосипедами та всім, що з ними пов'язано. Свою велосипедну колекцію чоловік перетворив на бар. Зараз у його невеличкому закладі в центрі Бухаресту все зроблено з велосипедних деталей. Світильники, крісла і навіть столики.
Неймовірно, в Африці є бар, розташований у Баобабі. Цей Баобаб розташований у Парі, провінції Лімпопо. І це один з найбільших баобабів у світі. Коли це дерево досягає певних розмірів, то всередині нього утворюється порожнина. Місцеві мешканці не розгубилися і відкрили в найбільшому баобабі бар. Приміщення невелике, всередині поміщається лише 15 людей. Однак це не заважає місцевим тут організовувати навіть весілля. Топ-5 на ТВ5 – те, що справді корисно знати. А чи буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома? Ще кілька десятків років тому наш проспект називали одним з найдовших. Потім проставка 1 кудись поділася, і мешканці Запоріжжя гордо говорили, що проспект Соборний найдовший у Європі. Так це чи ні, історія замовчує. Нині ми говоримо про те, що навіть у Харкові проспект довший. Але це не має жодного значення для мешканців нашого міста, тому що проспект Соборний – це справжній символ Запоріжжя. Що цікавого можна про нього дізнатися? Дізнаєтеся з наступної рубрики «Символ ЗП». Даша Катуніна розповідає усе про наш з вами проспект. Соборний проспект – головна вулиця міста Запоріжжя. Він проходить через 4 міських райони, а його довжина – майже 11 кілометрів. Запоріжці пишаються одним з найдовших проспектів у Європі. А ми гордо можемо називати його символом нашого міста. Кожен із запоріжців зобов'язаний хоча б раз у житті пройти проспект повністю. Так, після такої прогулянки можна добряче втомитися. Але скільки всього цікавого можна побачити на своєму шляху? Майже кожен запоріжець переконаний, що його проспект – найдовший в Європі. І так дійсно тривалий час вважалося. Однак це не так. Харківський проспект, який ще називають «Алея гігантів», довший майже на 8 кілометрів. Окрім того, що проспект Соборний – найдовша вулиця у місті, вона ще й одна з найстаріших. А починалася історія Великого проспекту з маленької вулиці Кузнечної, ще на початку 19-го сторіччя. Зараз це перевулок Кузнечний. Наприкінці 19-го сторіччя місто почало розширюватися. В процесі розвитку міста до центральної вулиці приєднувалися і інші. Місто розросталося, а разом з ним – його головна вулиця. Пройшло багато років, і у 1952 році декілька центральних вулиць об'єднали в один проспект, який назвали іменем Леніна. І на наступні півстоліття про нього майже забули. До початку 21-го століття він став доволі занедбаним. Однак 2002 року почалася реконструкція головної вулиці Запоріжжя. Фасади були оновлені, висаджені нові дерева. На вулицях уздовж проспекту з'явилися нові фонтани та парки. А на бульварі Шевченка – ще один символ Запоріжжя – годинник кохання. А пам'ятаєте, ще недавно проспектом ходив трамвай. А раніше ним навіть водили слонів, які мали виступати у цирку. Майже через 60 років після свого народження проспект змінив ім'я і став Соборним. Назву обрали не випадково, адже соборність – це єдність, а проспект об'єднує різні райони міста і загалом усе Запоріжжя. Сьогодні, гуляючи проспектом, можна познайомитись одразу з кількома епохами міста. Олександрівські будівлі старої частини міста нагадують про далеке минуле, радянський конструктивізм – про відносно недавнє. А сучасні розважальні та бізнес-центри доводять, що Запоріжжя – сучасне та цікаве. Нині проспект Соборний – головна автомагістраль великого промислового мегаполісу, де сконцентрована вся інфраструктура міста. Проспект – одна з найважливіших пам'яток сучасного Запоріжжя.
Він, наче дзеркало, відображає суть різних історичних епох та по праву вважається символом нашого Запоріжжя. Скільки мільйонів грошей американських не витрачали на створення серіалу «Ігра престолів», але не обійшлося без кіноляпів, про який саме кіноляп піде мова у зіркових підках. Я думаю, це пасхалочка, а не кіноляп, от чесно зізнаюся. Думаю, що це product така placement, певно, штучка так? для фанатів. От ми тут, як фанати, просто поза кадром пожартували. Якщо ви «Гру престолів» не дивилися, боги з нею, Меган Маркл, як от у Філатова, раділа царіця в ніч, ні то сина, ні то дочі. Але якщо звернути увагу на сторінки Букінгемського палацу королівської родини Віндзорів у соціальних мережах, ми тепер знаємо, і це бой, це хлопчик. Хлопчика народила Меган Маркл, відтепер і ще одна дитина з'явилася у королівській британській родині. І це іще одна зіркова плітка. Про те, що іще стало приводом для таблоїдів говорити про зірок. До речі, буквально вчора дізналася про те, що Настя Каменських і Потап вирішили побратися. Скільки сердець вони розбили цією заявою? Скільки? Я думаю, багато. Да. Настя Каменських, ну, мрія українських чоловіків. Ольга Куриленко, мрія українських чоловіків. До речі, її вчора бачила в новому американському кіно. Хай там як. Зірок у нас багато, всі вони щось весь час роблять для того, щоб ми про них говорили, щоб ми про них не забували. Тож давайте без зайвих слів переходимо до зіркових пліток, після чого зустрінемося та поговоримо про Селін Діон. Якщо ви є прихильником цієї співачки із Канади, лишайтеся разом з нами. Кумедний ляп зіпсував чергову серію «Гри престолів». У понеділок, 6 травня, вийшла четверта серія фінального сезону серіалу «Гра престолів». Однак фанати не встигли зрадіти новій серії, як відразу помітили великий кіноляп. Так в одному з епізодів магічним чином опинився стаканчик з відомої мережі кафе швидкого обслуговування американської компанії. Варто відзначити, що шанувальники серіалу помітили цей ляп приблизно на 15-й хвилині серії. В кадрі склянка то з'являється, то зникає біля головної героїні Дейнерис. Більше того, юзери вже почали активно жартувати про всілякі титули Дейнеріс і нагадали, що восьмий сезон перебував у виробництві 2 роки. Проте творці, незважаючи на цей факт, все одно не помітили помилку. Як відомо, прем'єра першого епізоду 8-го сезону «Гри престолів» відбулася 14 квітня. На продовження фанати серіалу, створеного за мотивами книг «Після льоду і полум'я» Джорджа Мартіна, чекали близько 2 років. Геть комплекси. Зірки, яким криві ноги, не завадили стати ідеалом. Зірки нічим не відрізняються від звичайних людей. У них є свої недоліки, які вони або майстерно прикривають різними хитрощами, або не звертають на них уваги. Наприклад, далеко не всім зіркам пощастило з формою ніг. У деяких вони нагадують тонкі криві палички або ж важкі стовпчики. Але це не стало приводом для комплексів. Ногами Сари Джесіки Паркер шанувальники змогли насолодитися повною мірою під час зйомок знаменитого серіалу «Секс у великому місті», і тепер абсолютно неможливо уявити її без коротких спідниць, шортів і суконь, в яких вона періодично з'являлася на екрані. Але погодьтеся, ноги Сари далекі від ідеалу. Багато шанувальників порівнюють ноги Сари з морквинами. Не дуже приємні асоціації, але це ніколи не заважало знаменитості вдягати відверті наряди і блищати своїми далеко не ідеальними ніжками. Злегка зігнуті і зовсім далекі від ідеалу ноги Кеті Холмс ніколи не були її сильною стороною, але це не заважає їй любити короткі спідниці. Але, як показує практика, в будь-який недолік можна зробити своєю перевагою, що й довели ці зірки на власному прикладі. Меган Маркл народила дитину. 6 травня всі світові ЗМІ облетіла новина про те, що Меган Маркл відправилася в лікарню, бо у неї почалися перейми. Незабаром на офіційній сторінці герцогів в Інстаграм з'явилося повідомлення, що в їхній сім'ї народився первісток. В офіційному акаунті в Інстаграм герцога і герцогині Сасекської з'явилася інформація про народження хлопчика. У повідомленні сказано, що мама і новонароджений малюк почувають себе добре, і більш детальна інформація з'явиться найближчим часом. Відомо, що пологи герцогині Сасекської відбулися в лікарні. Під час появи на світ поруч з Меган був її чоловік, принц Гаррі. Шанувальники королівської пари по всьому світу радіють, вітаючи первістка герцогів. Вони залишають безліч коментарів у соцмережах. Здоров'я малюку! Скоріше побачити його фото. Вітаємо! Неймовірна новина, пишуть фоловери. Син Меган Маркл і принца Гаррі, який народився з вагою 3 кілограми 260 грамів, стане 7-м в черзі на королівський престол. Під пісню відомої співачки Селін Діон
яка лунала у кінофільмі «Титанік», досі ридають мільйони жінок. Ну що там жінки? Теж ридають під «My heart will go on», так би мовити. До речі, Селін Діон, якщо раптом ви не знали, стала знаменитою ще у підлітковому віці. Щоправда, тоді лише у Канаді. Її родина мала ресторани, вони вкладали усі свої кошти для того, щоб зробити її зіркою, і їм це вдалося. І якщо з кар'єрою Селін Діон начебто все зрозуміло, то її особисте життя оповите таємницями. І останнім часом з'являється дедалі більше чуток про нього. Які саме із них правда, а які ні, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Саме її чарівний спів викликає у нас сльози при черговому перегляді оскароносного «Титаніка». Селін Діон – неймовірна співачка з унікальним голосом, одна з найбільш високооплачуваних зірок світу, володарка численних нагород та звичайна жінка з назавжди розбитим серцем. Дитинство співачки не віщувало нічого екстраординарного. Велика родина, свій ресторанний бізнес і любов до посиденьок у колі друзів з піснями та музикою. Ніхто навіть уявити тоді не міг, що наймолодша з 14 нащадків, дівчинка Селін, матиме незвичайний голос. Вже у 12 років юна Діон вражала своїм співом гостей батьківського кафе. Саме тоді один з братів вирішив, що ресторани не мають вже для сестри, і зателефонував музичному менеджеру. Коли Рене Анджелін почув записи Селін Діон, він не вагався жодної секунди. Він був настільки вражений голосом юного обдарування у неймовірні 5 октав, що заклав свій будинок і всі гроші пустив на розкрутку молодої співачки. 40-річний досвідчений продюсер просто втратив голову. Він закохався як хлопчисько у голос Селін, і, як з'ясувалось пізніше, не лише у голос. Анджелін був твердо переконаний, Селін обов'язково стане зіркою світового масштабу, тому вирішив, що цілком має право коригувати її зовнішність. Менеджера дратувала коротка стрижка дівчини з безглуздим чубчиком, тому продюсер переконав Діон відростити волосся і навчив красиво його завивати. Вона слухняно змінювала імідж, рівняла зуби та вчила англійську. Однак така майже батьківська турбота не лякала Селін. Вона 100% довіряла Рене і відчувала, що з ним не пропаде. Про те, що їхні стосунки далекі від батьківських, стало відомо пізніше. Коли співачка нарешті стала повнолітньою, пара відкрито заговорила про свої стосунки. Вони були одними з перших, хто відкрито зізнався у коханні одне до одного, незважаючи на різницю у 26 років. Їм було байдуже до думки громадськості, адже щастя затуляло очі. Кар'єрні успіхи, гонорари, визнання, перемога на Євробаченні, саундтрек до «Титаніка», розкішне весілля. Звичайна канадська дівчинка отримала все, про що й мріяти не могла. Однак вперше біда постукала у двері Діон та Анджеліна наприкінці 90-х. Звістка про рак гортані для чоловіка прозвучала як грім серед ясного неба. Операція, терапія, реабілітація. Селін була поряд з Рене завжди та всюди. Того разу все обійшлось. Хвороба відступила. Однак наслідки стресу спіткали Селін. Спочатку вона втратила голос, а відновивши зв'язки, таки пішла у творчу відпустку. Можливо, втрата коханого чоловіка настільки налякала жінку, що її єдиною мрією на деякий час стала тільки дитина. Але й це виявилось не так просто. Протягом 2 років її старання, операції, лікування сходили на нівець. Жагуче бажання народити первістка від коханого зводило з розуму, але нічого не допомагало. Її мрія збулась лише тоді, коли у Селін опустились руки. Дитина заявила про себе, коли на неї вже не очікували. Щастю подружжя не було меж. Здавалось, нарешті можна припинити боятись ударів долі. І дійсно, на довгих 9 років Селін та Рене позбулись нічних жахіть. Вони обидва повернулись до кар'єри Діон. Випустили ще декілька альбомів, а потім знову раділи щастю батьківства, народивши двійню. Однак, спостерігаючи на обкладинках журналів щасливих батьків, ніхто й припустити не міг, що справжня біда попереду. Рак повернувся до Рене, і цього разу чоловік не впорався. А Селін
вона знову покинула все заради Анджеліна, аби присвятити увесь час, який їм залишився. Він помер 4 роки потому, але на жалобу не було часу. Селін пообіцяла чоловікові, що не припинить співати. Раз по раз жовта преса пригадує нові історії та пліткує про нове кохання Селін Діон. Приписує її романи то з найкращою подругою, то з молодим танцівником. Однак сама співачка в усіх інтерв'ю каже лише одне. Її серце завжди належатиме лише Рене. Ну а тепер огляд свіжої запорізької преси. Починаємо з газети «Запорізький пенсіонер». Останні кілька років закінченням опалювального сезону починається сезон перерахунку субсидій. Які зміни чекають запорізьків в травні і кому можуть відмовити в цьому виді соціальної допомоги, читайте в свіжому номері газети «Запорізький пенсіонер». Як відомо, останнім часом всі запорізьці масово скаржаться на те, що неможливо передати показання електролічильників через постійно зайняті лінії обленерго. І ось минулого тижня відбулися зміни, про які пише на своїх сторінках газета «Запорізький пенсіонер». І, звичайно, газета не могла оминути своєю увагою прийнятий днями закон про українську мову. Що змінилося для простих громадян, читаєте на сторінках свіжого випуску газети «Запорізький пенсіонер». Ну, у мене тим часом в руках свіжий номер газети «Міг». От якраз гортаю сторінки, дивлюся, що цікавого тут можна вже сьогодні почитати. Отже, про найцікавіше. Фестиваль «Ой, у Лузі червона калина» назвав найкращих учасників. Переможці та лауреати здійснять тур східними та південними областями. А гідним підсумком програми буде їхня участь у святкуванні Дня молоді у Запоріжжі. І це іще не все. На сторінках цього видання можна почитати про секрети здоров'я Чорного моря. Чому саме варто туди їздити відпочивати? Які курорти Херсонщини можуть вас запросити? Дізнайтеся на сторінках цього видання. Дієта. Чому немає жодного в ній сенсу? Так само дізнаєтеся із рубрики «Будь здоровий». Як, власне, і про те, які саме вакцини є у Запоріжжі та Запорізькій області. До речі, саме з цього приводу уже цієї п'ятниці до нас завітає гість та розкаже, наскільки Запоріжжя та Запорізька область забезпечені необхідними щепленнями та вакцинами. І, власне, хороша новина – у Париж за кілька годин. Власне, співробітництво Запорізького аеропорту з одним із найбільш відомих у світі лоукостерів відтепер є абсолютно домовленим, і відтепер мешканці нашого регіону зможуть добиратися до європейських столиць без жодних пересадок, з чим, власне, вас і вітаю. Ну, ми рухаємося далі. Газета «Запорізька правда» в моїх руках. Тема номеру – це відзначення Дня пам'яті та примирення. Примирити, об'єднати, вшанувати – місія здійснена, пишуть журналісти газети «Запорізька правда». Яку дату ви відзначаєте 9 травня? Чому саме? Бліц-опитування можна буде почитати на сторінках цієї газети. Рухаємося далі. Як закон України про мову змінив долю Лариси Коваль? Мова про відому запорізьку поетесу, яка днями представила свою нову збірку. Крім того, в газеті «Запорізька правда» можна буде прочитати матеріал під назвою «Жінкам військовослужбовців на балу героїв допомогли реалізувати свою красу і жіночість». Більше про ці та інші матеріали у газеті «Запорізька правда». У газеті «Індустріальне Запоріжжя Панорама» сьогодні про таке. Тисячі квітів до Дня пам'яті. Міські клумби оформили до свята. Запорізькі комунальники висадили тисячі квітів на алеї бойової слави. «Запоріжсталь» бере участь у пілотному проєкті Світового банку. Проєкт пов'язаний з моніторингом викидів парникових газів за європейськими стандартами. Подробиці читайте у слідчій панорамі. БК «Запоріжжя» чеканить бронзовими літерами історичну перемогу для нашого міста. Команда Валерія Плеханова нокаутувала Дніпро у п'ятому матчі серії, завершила сезон на п'єдесталі пошани. І, власне, на цьому у нас все із газетами на сьогоднішній день. Будьте у курсі усіх останніх новин, читайте «Запорізьку пресу» і не забувайте, це був огляд преси, не промикайтесь. Що ж, друзі, мусимо казати вам до побачення сьогодні ранок на ТВ5.
підходить до свого логічного завершення. Ми вам бажаємо гарного дня та вдалої середи. Нагадаю, що сьогодні наш актуальний гість розповідав про те, як діяти у випадку опіків. І ще раз наголошуємо, не застосовуйте жодних народних методів. Це небезпечно і тільки погіршить ваш стан. Анна Річко. Андрій Вавілов. До завтра. До побачення. Кращого.